подбати шкільні приналежності, Інна з дочкою прийшли на центральний ринок. Розмаїття товарів надає можливості обрати саме те, що хочеться. Проте Інна не квапиться. Ну, портфельчик нужен, кое-что нужно. А вообще, каким по ценам смотрите? Выросли цены? По ценам? Ну, мне, в принципе, кажется, такие, как и в прошлом году. Вот на дневник, в принципе, там на 5 гривен. Но все равно все ужасно дорого, все, что я вам хотела сказать. Ребенка в школу собрать – это просто нереально. Слов'янськ сьогодні ще не може запропонувати в повному обсязі шкільні товари. Торгівці обіцяють бум за 1-2 тижні. Раніше на так званих шкільних базарах можна було забезпечити школяра і зошитами, і ручками, і форму шкільну придбати. Сьогодні ж батькам потрібно обійти багато торгівельних закладів, щоб зібрати дитину до школи. Супермаркет «Браво», що у залізничному мікрорайоні, пропонує школярам та їхнім батькам різноманітні шкільні товари – від олівців до шкільної форми. Ручки, пластилин, альбоми для малювання та зошити для нот, обкладинки для підручників, пенали, фарби та величезний вибір зошитів. Разом з канцтоварами тут великий вибір шкільних рюкзаків та портфелів. Для самих маленьких – шкільні костюми. До речі, форма для школяра коштує чи не найбільше поміж усіх шкільних придбань. Форма не потрібна, у нас є ще. А якщо потрібна форма, то це стоїть хороший костюмчик, от 500 гривень на нього з блузочкою. Та не всі слов'янські школи вирішили для себе питання шкільної форми. Звісно, що форма дисциплінує дитину. Та вирішувати, що вдягати школярам – прерогатива школи та батьків. Такі прецеденти є. Ці ініціативи були підтримані батьківським комітетом і оформлением, дизайном, закупкой материалов, либо готовой продукции занимается только родительский комитет. Освітянське керівництво одним з основних заходів підготовки до початку навчального року заважує забезпечення підручниками. Слов'янськ вже отримав першу партію нових книжок, насамперед для першачків, які навчатимуться за новою програмою.